Продовжуємо файний ранок. У студії працює Мирослава Муквич. І знову у гостях у файного ранку талановита, ерудована тернопільська молодь. Сьогодні поговоримо про освіту у Німеччині та Словаччині, як там навчають студентів, яким чином заохочують та урізноманітнюють навчальний процес. Марта Синоруб, тернополянка, має досвід навчання у цих країнах і готова нам про все розповісти. Доброго ранку! Вітаю! Марто, як я розумію, що ти вже давно мріяла про навчання в Німеччині, про це ти пишеш пости, дописи у своїх соціальних мережах. Чому саме Німеччина? Чим приваблює тебе ця країна? Ну, я скажу для початку те, що таку мотивацію дало, от, і саме, можливо, так повірити в цю мрію, що вона може здійснитися, це, по-перше, це мотивація від батьків. По-друге, я навчалася у Тернопільській класичній гімназії, а дана школа – це є, скажімо так, проект спільний із німцями, з Гьоте-інститутом. І в 13 років мені випала можливість навчатися там тритижневі курси проходити, і саме такої іноземної мови це були курси, німецької мови. І після даних курсів в мене появилося нестримне бажання далі навчатися в Німеччині, тому що мені сподобалось. І саме за ці три тижні Німеччина справила на мене неабиякі враження. Ну і... А взагалі німецька мова, вона складна для вивчення? Якщо чесно, кожна мова є складна, типу, є певні свої нюанси, але нічого неможливого не буває. А стосовно Словаччини, я знаю, що ти мала нагоду один семестр так провчитися так. І там. Так, стосовно Словаччини, ну, в мене також, це все завдяки Тернопільському національному економічному університету, в мене саме ці дві можливості, скажімо так, були мені дані, і безпосередньо перший семестр я навчалася у Словаччині, це по програмі Erasmus я поїхала, там, скажімо так, було спочатку відбір в Тернополі, і найкращих студентів відібрали туди вчитися. Так, ну і, власне, навчання там відбувалося англійською мовою, тобто не німецькою, не словацькою, а англійською. Ще легше вже для тебе, напевно. В певній мірі так, хоча зараз на даному етапі я можу сказати, що в мене рівень знання і англійської, і німецької мови є на одному. Так, на одному. А в Німеччині ти скільки навчалася, який період? Півроку. Півроку. Так, також. Розкажи, на якому саме факультеті ти там була? Тобто це також економічний факультет, що і в Словаччині, що і в Німеччині, я навчалася на економічних факультетах. Ну і, власне, в мене тут в Україні більш така от вузька спеціалізація міжнародна економіка, а там суто загальна економіка. Де проживала там, в гуртожитку, чи, можливо, тобі виділяли якесь помешкання, квартиру? Відверто кажучи, я жила у гуртожитку. Гуртожитки там на високому рівні. Правда, зразу так от розмежую, що в Словаччині ми жили по двоє в кімнаті, а в Німеччині суто кожен сам жив в кімнаті. Тобто була виділена одна кімнатка, так. Насправді умови були гарні, що і в Німеччині, що і в Словаччині. Якщо порівнювати з тернопільськими. Можливо, так, але відверто кажучи, я не знаю, як в нас у Тернополь, тому що я місцева. Але умови були гарні, було тепло, коли це зимою було. Тобто всі необхідні умови були надані для прожиття там. Розкажи про специфіку викладання німецької в Німеччині, так, викладачів. Яким чином вони подають свій предмет? Можливо, якимось чином це відрізняється від українських? Ну, насамперед хочу сказати те, що студент має право вибирати собі певні предмети, певні лекції, те, що його цікавить. З іншої сторони, я можу це сказати, як тут є і позитивна, і негативна сторона, тому що, можливо, в певній мірі і студенти не знають, чого він хоче, але з того от переліку він повинен щось та й вибрати. З іншої сторони, там поділяються предмети на семінари і екзамінаційні саме лекції, предмети. Семінари – це, тобто, кожного уроку, кожного, скажімо так, на кожну пару. Ти повинен підготувати певний воркшоп, його захистити перед комісією, ну і тоді в кінцевому результаті сумуються всі твої оцінки і виводиться середня оцінка. Були також пари, які, скажімо так, екзамінаційні пари. В кінці, значить, перше, що – тобі не обов'язково ходити на пари. Тобто весь матеріал є поданий в онлайн-мережі. Але з іншої сторони, студенти, вони самі на підсвідомому рівні розуміють, що вони повинні ходити на пари, тільки через те, що лектор може більше чогось розповісти на лекції, не те, що може дати, ну,
це може бути недавно в матеріалі, який він надіслав. З іншої сторони, так само лектор він вказує, що може бути на екзамені, на що потрібно звернути увагу. І, якщо чесно, це важлива складова. Так, ніж це вдома самостійно. Але знову ж таки, там я сказала б так, що 60% припадає на самостійне вивчення того чи іншого предмету в Німеччині. Тобто, ну тут такий парадокс. Ти повинен завжди самостійно вчитися. Найбільше, що мене здивувало, це те, коли ми прийшли в неділю, тільки як приїхали в Німеччину, наш тютор, скажімо так, організатор, який за нас відповідав у Німеччині, він нам провів екскурсію по кампусу, по університетському кампусі. Мене вразила бібліотека, тому що бібліотека надзвичайно модернізована, надзвичайно велика, і ну, вона є в 3 поверхи аж. Скажімо, наступний такий фактор, те, що здивувалося, що це була неділя, це були канікули, і там було маса студентів. Mm-hmm. Тобто, скажімо так, що німецькі студенти... Не за комп'ютером, а за книжкою, так. Хоча там також можна було брати електронні варіанти книжки, але, правда, там дозволи окремі потрібно було брати на це. І здивувало те, що це канікули, що це вихідний день, а багато студентів є. Тобто, є звідси висновок, так, що німецькі студенти, вони якось більш свідоміші, і вони більш до цього так от підходять, відповідальніше. Тобто енок не ставлять, я так зрозуміла. Ні, там ніхто тебе не знає в обличчя, так як в нас. Ти хочеш собі приходиш, конспектуєш лекцію, хочеш собі роздруковуєш, там буквально щось дописуєш зверху. Угу. А загалом там ніхто нікого не знає в обличчя, ну і відповідно тільки оцінюють по екзамену, по екзаменаційній роботі. А мовою якою викладали? Отже, в мене були предмети англійською і німецькою мовою. Ага. Тобто я собі обрала... І так, і так. Як час вільний проводять німецькі студенти? Чим займаються? Яке у них дозвілля? Скажімо так, саме з німецької сторони мені важко трошки сказати про їхнє дозвілля, чим вони організовували свій час, скажімо так. Але я впевнена, що вони це проводили з якоюсь користю, хоча я би сказала так, що в них вільного часу, можливо, мало, через те, що вони проводять більшості це в бібліотеках. Коли ми, наприклад, вчили 3-4 предмети у нас було суто, і нам було важко цього семестру, то в німців 8 предметів цього семестру. Ну, скажімо так, в них хороше навантаження. Ну і відповідно, також вони організовують всякі ярмарки цікаві в стінах університету. Тобто вони так і себе заохочують, і інших іноземних студентів там багато. Якось от подивитися на ту культуру німецьку із середини, щось донести, можливо. Були різноманітні ярмарки, ну і це було цікаво. Ну, в Україні, в Тернополі, зокрема, також дуже велику увагу приділяють не тільки навчальному процесу, але й різним заходам поза навчальним процесом. І це цікаво для студентів, якимось чином урізноманітнює їхнє дозвілля і так далі. Я ще хотіла з'ясувати, ось для українців дуже болюча тема державних місць, так і стипендій. Яким чином там все відбувається? Насправді, там якось говорити, що там є державні місця, ну, так не можна сказати. Відповідно, навчання вважається безкоштовним, хоча попередньо, перед семестром, перед навчальним семестром, ти повинен сплатити, так скажімо, студентський внесок у певному розмірі. Кожна федеративна земля, вона має свій внесок, і кожен університет сам визначає, який це внесок і в якому обсязі він повинен бути. В цей внесок входить, починаючи від безкоштовного проїзного на 6 місяців. Тобто ти можеш собі їздити на трамваях, на автобусах, на електричках, а електрички там хорошого рівня, по цілій федеративній землі. Тобто це може бути це безлімітні, скажімо так, поїздки. Так. Ось. Ну і також входить туди скажімо, внесок в бібліотеку, що потрібно, там ти можеш собі користуватися, тобто це якийсь як читати. Так, грубо кажучи, талон. Ось. А саме навчання воно йде безкоштовне. Тобто, як такого чогось сказати, то нема. Хоча університет також виділяє певну стипендію для тих студентів, які є максимально активні в стінах університету, ну і мають хороші оцінки, відмінно. Ти з Тернополя, Тернопільської області поїхала сама, чи був хтось з тобою ще? У Німеччину я поїхала ще з двома дівчатками. Це також мої дівчатка з моєї одногрупниці.
Скажімо, нас трьох відібрали, тому що німці приїжджали до нас сюди в Тернопіль. Вони проводили відбір, вони читали свої лекції, і потрібно було в кінці здати екзамен. Якщо ти здаєш ці екзамени, тебе відбирають, і потрібно, звичайно, ще мати певний рівень мови німецької володіння. І тоді з цим сертифікатом і з даними екзаменами, якщо в тебе все добре, і німці погоджують твою кандидатуру, надається стипендія від ДАД. Тобто, ну, це, скажімо так, європейський фонд для підтримки іноземних студентів. І після цього, скажімо так, зелене світло на семестрове навчання в Німеччину. Так. Я так зрозуміла, там вільний графік відвідування, тобто це все залежить від бажання самого студента. Як щодо графіку, все-таки є ж якийсь графік, що сьогодні перша пара, приблизно о котрій там прокидаються студенти німецькі, а не українські, прокидаються десь о котрій, о 8-й годині, так? Якщо не о 6-й. Якщо не о 6-й. А там яким чином? Там яким чином? Відповідно, перед початком семестру ти собі обираєш, складаєш графік своїх пар, наприклад, який тобі предмет сподобається. Там, якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 дисципліни є обов'язкові, які ти повинен вибрати відповідно до своєї спеціалізації. Решта ти собі підбираєш ці предмети. Були моменти і в нас не виключення, коли в розкладі пари збігалися, тобто в один час. Ну тоді потрібно поміняти. Тоді ти просто таким методом пріоритетності обираєш собі предмет, який тобі більш важливіший, і тоді цей інший відпадає вже на другий план. Ну і німецькі студенти вони мають можливість цей предмет вивчити в другому семестрі. У нас такої можливості, правда, не було, тому ми підбирали більше. Тернопільські студенти, які проживають в гуртожитку, вони привозять з своїх сімей, так, з сіл, можливо, навіть продукти харчування, а решту витрачають з своєї стипендії, витрачають гроші на інше харчування. Яким чином відбувається там, скільки грошей витрачають німецькі студенти на харчування? Це трішки таке, я би сказала, напевне питання, тому що в кожного студента є певні, так, по-різному індивідуально, але я би хотіла звернути увагу на те, які там класні от їдальні, скажімо так, столові наші. Насправді, ну, вони дуже високого рівня, вони відповідно розділені на веганські, для вегетаріанців, для інших культур, наприклад, для інших національностей, там були столи, так. І це, скажімо так, як шведський стіл. Тобто ти собі підходиш, набираєш, що тобі подобається. Ну і пізніше ти підходиш до каси і розплачуєшся. Пріоритетність є для студентів, які навчаються в тому чи іншому навчальному закладі. У моєму випадку було це в технічному Дрезденському університеті. Вони ще сплачують, якщо не помиляюсь, 40% від загальної вартості їжі. 50% сплачують ті, скажімо так, викладачі, професори, той такий вищий склад університету. І гості, які забажали приїхати та, наприклад, похарчуватися там в тій їдальні, вони платять тоді повну вартість від харчування. Ну і скажімо так, що у нас були моменти, коли ми самі готували їсти у гуртожитках. Скажімо так, я ще була своєю от подругою, дівчинкою на одному поверсі жила. І кухня була наша, ми там більше, так сказали б, домінували. Тому що, ну, зазвичай ми якось були за те, щоб добре поїсти і приготувати, самі справлялися з цим. В той час, коли інші студенти могли собі там і фастфудами перебитися, ще щось, ми якось на це звертали таку добру увагу, ну, бо хотілося, щоб все було в порядку в майбутньому. Марто, після навчання в Німеччині ти отримала якийсь сертифікат, диплом чи якесь посвідчення того, що ти пройшла там навчання? Насправді, все як відбувалося? Все відбувалося за схемою Еразмусу. Тобто ми спочатку складали такий Learning Agreement, це документ, в якому ми вказували, які предмети будемо навчати, скільки кредитів іде, на такий більш організаційний документ. І саме цей документ, він є, скажімо так, і нашим сертифікатом про те, що ми от там навчалися. Безпосередньо ще додам те, що протягом цілого семестру ми навчалися на курсах іноземної мови TUDS, називалося. Тобто в нас перший місяць, ми приїхали в кінці лютого, цілий березень ми вчили інтенсивно, підтягували нашу німецьку мову, і тоді, бо починається з квітня місяця в німців навчання до вересня, до кінця вересня, і тоді от під
час, у цей період часу у нас вже були так більш-менш регулярно пари, а цілий березень у нас були такі інтенсивні курси. І насправді це було дуже так цікаво і дуже, скажімо так, воно дуже допомогло в певній мірі адаптуватися і легше воно було розмовляти пізніше і взагалі орієнтуватися в німецькій мові. І з цих курсів у нас також є сертифікати про те, що ми пройшли курс на певний рівень знань мовної, і в кінці у нас було зріз знань, чи ми справді підтвердили, чи ми справді підтвердили цей рівень, ну і видали сертифікати після цього. Я так зрозуміла, що батьки допомогли тобі і дуже пишаються тим, що ти навчалася у Німеччині. Як відбувався зв'язок по скайпу, як часто і коли ти приїхала, які враження в них були, чи скучили вони за тобою? Насправді, я дійсно дуже скучала, скажімо так, сумувала за ними. Для мене це якось було, кожен раз, як ми спілкувалися, чи це через Фейсбук, у нас є бесіда сімейна, де ми кожен раз сходилися там, тому що тато він в іншому місці, в мене мама з сестричкою вдома, і ми спілкувалися, так, скажімо, в чаті, такому відеочаті. Ну, це було дуже класно. Пізніше до мене в кінці червня приїхала сестричка з мамою, відразу я їм показала своє життя, вони перейнялися, я хотіла максимально показати те, чим я живу, як проходить мій кожен день, і показати максимальну красу Німеччини, тому що Німеччина також красива країна, я би так сказала. Правда, в них там є певні такі от свої моменти, сказала би, культурні. І хотіла би також показати, і я їм це показала. Ну і, наскільки я знаю, вони мені говорили, що дуже в захваті від даного міста. Ну і кажуть, Марта, треба далі їхати, дивитися, можливо, на екскурсію ще десь, бо самі скучили за цим містом, хоч вони були тиждень часу у мене. Так. Ну і на завершення, чим був цінний для тебе цей досвід і які плани на майбутнє? Що далі? Куди далі подашся? Я скажу те, що цей досвід мені показав те, що потрібно далі рухатися, не потрібно зупинятися на досягнутому. Я хочу далі вдосконалювати свої знання іноземних мов, хочу дійти до цього такого максимуму. І, відповідно, розвиватися як можна більше у галузі економіки, тому що це на свій час, так я би сказала, це цікаво. Галузь і така, я би сказала, ну, оскільки я вибрала цю спеціальність, воно мені це подобається. Ось. І далі, надалі тільки саморозвиток і нові вершини досягати. Прекрасно. Дякуємо тобі за розмову. Сподіваюся, що вона була таким своєрідною мотивацією для українських студентів розвиватися і досягати власних цілей.